Вітаємо, це програма «Ресторація» та я Віктор Поворозник. Поруч зі мною прекрасна, неперевершена Іванка Червінська. Дякую за такі приємні слова. Вітаю. Нам дуже сподобалося минулого разу готувати. І я, так би мовити, вже і напросилася до тебе продовжити цю програму. І раду тебе бачити. Всі. Так. Хочу бути дуже хороша господиня. І так як я вже знаю, як дві гарні страви готувати до святвечора, я думаю, буде мені доречним продовжити цю традицію і краще дізнатися і про сьогоднішні страви, які мала би готувати кожна господиня на святвечір. А допоможе нам сьогодні у цьому пан Анатолій, майстер виробничого навчання Коломийського професійного ліцею сфери послуг. Вітаємо вас. Добрий день. Вітаю. Вітаю. Добрий день. Іванко. Добрий день. Анатолій. Дуже приємно. Анатолій. Що сьогодні приготуємо? Сьогодні ми будемо готувати рибку, смажену під маринадом. Цікава страва, чим ця рибка? Тим вона цікава, що вона може подаватися як холодна закуска на холодну, може подаватися як гаряча закуска і може так само служити як основна страва з гарніром. Дуже до неї підходить картопляне пюре. Но сьогодні ми готуємо тільки рибку під маринадом. Отже, давайте переглянемо інгредієнти на екран. Для приготування нам потрібна рибка, в нашому випадку це рибка тушка хєка. Для цього, для овочів нам потрібна морква і цибулька. Ну і так само для смаження рибка, ця смажиться тільки у борошні, яйця тут не потрібно. І у овочі до моркви, до цибульки додається ще томатна паста і спеція. Лавровий лист, перець духмяний, перець горошком. Тобто, якщо господиня забула яйця купити, курей нема, то можна сміло готувати. В нашому випадку навіть краще. Навіть це буде краще. Ну, починаємо з того, чистимо рибку. Мені сьогодні дуже приємно тут біля вас знаходитися, тому що я одна квіточка. Може, ви мені і роботи не будете багато давати? Побачимо. З чого будемо починати? Починаємо, почистимо рибку. Рибка, ми знаємо, що у нас такі є трошки луски на ній. Ми її чищаємо, луску прибираємо. Так само ми вичищаємо потім зсередини. Всередині повинно бути все чистеньке, не повинно бути нічого. Повинно бути тут чистеньке. Стерильність, як у вас на кухні, так? Ще навіть дужче. Так. Після цього ми рибку нарізаємо на порційні кусочки. Тобто з одної рибки так виходить три кусочки? З одної рибки, так. Ну, це в нас такі зараз така тушка такої величини, що так вона виходить, вона вже у нас почищена. Виходить, такі три кусочки. Але краще розрізати, нарізати її, коли вона ще трішки підморожена, щоб трималася. Тут є така думка, що коли вона ще підморожена, її тоді вона легше ріжеться, краще зберігає форму. Хоча, якщо свіженька гарна рибка, то вона форму завжди зберігає. І так, між іншим, ще. Якщо є можливість, як обрати кращу рибку. Це стосується і замороженої рибки, і так само навіть консервованого чи оселедця. Та рибка, яка готувалася у осінньо-зимовий період, вона буде смачніша, ніж та, яка готувалася весняно-літній. Чому? Бо на зиму рибка набирає... Так, як і всі. Так, набирає сюди живку, і вона тоді буде смачнішою. Та, що, ну, це по можливості, якщо... Знати такі секрети. Так, якщо ми купуємо навіть якусь консерву, щось таке, подивимося дату виготовлення. Тоді буде зручніше, коли вона буде смачнішою, якщо буде якраз осінньо-зимовий період. Ну, бачите. Так, рибка у нас готова, нарізаємо цибульку. До речі, Віктор, ти з рибою дружиш? Так, рибку... Рибу я більше люблю м'ясо. Більше любиш м'ясо. Але риба теж. Теж. А я рибу. А так що мені це м'ясо дуже корисно, взагалі. Бо я м'яса не їм. Взагалі не їш? Взагалі не їм. То будемо смажити рибку? Давайте. Поки. У нас смажиться настільки у борошні, більш нічого. Так ми включили сковорідочку, наливаємо трошки сюди олійки. І зараз будемо смажити рибку. Накладаємо по кусочку рибки на пательню. Я так не роблю. А як? Бачиш? Ну, руками. Я руками, так. Але це, до речі... Я можу вам... Давай попробуємо навчитися. Іван, ні, насправді це дуже... Ну, бо не приходиться руки мити, вони не прилипають. Так, простіше, що зараз треба буде цибульку нарізати, одночасно я можу це все робити, поки ви тут будете слідкувати. Пробуйте. Давайте. Це як суші їсти. Ні-ні. Там пальці можна поломити. Це ні. Все, тримається? Так. Тримається. Ось так, лайфхак. Так, а тепер
цими двома пальцями. Ось так. І пробуємо. Мені здається, жінки, які вміють плести шкарпетки, в'язати. Ось так. У них це швиденько вийде. Так от берете. О. Ви знаєте, зручно, насправді. Так. Безумовно, якщо це так багато разів зробити, це буде взагалі гарно получатися. Іванка, з тобою навчимося. То, вже вийшлося. Клас. Пробуй. Правда? Ні, я боюся, що я по старінці буду. Кому як зручно? Руками. Я руками, так. Яйце, але це... Ага. Одна рука у нас риба і борошно, друга ага. рука тільки яйце. І ага. тоді вже та рука, яка яйце, там не налипає борошно. Не змішується. Ну, зручніше, так. От бачите, запам'ятовуйте. Цікаво. Анатолій, скажіть, мене от зацікавило одразу таке питання. От в основному на святвечір господиня готує всі страви до святвечора. Як у вас в сім'ї? Так як ви дуже з кухнею дружите. Я завжди пораджу, як її готувати. Ага. Але ви не вмішуєтеся в процес саме готування? Чи... Чи це жінка більше вам допомагає? Я можу вмішатися гарною порадою. Ага, гарною порадою. Ну, звичайно, бо вона обов'язково точно є цінною, оскільки ви знавець і професіонал. Так, за когось боку. І на основі, коли вже щось робить, то бачиш, що щось таке не так. Ага, так? Ні, то я жартую, все так. Я дуже люблю різдвяний саме період. І у мене вже, поки ми готуємо ці страви, я одразу згадую про те, що у нас якраз поки мама готувала вечерю, ми маленькими дітьми ходили колядувати. Тому що в печеніжині дітки ходять колядувати якраз 6 січня. І... Я так любила цей період, бо що, коли ходять діти колядувати, це на той час особливо було дуже для нас весело, але й можливість мати свої вже заощадження. Це перші гроші, які ми заробляли, так. Кар'єра моя співоча якраз почалася з колядників, і це було, я пам'ятаю, там з 4 років я вже ходила з братом колядувати по сусідах. І я пам'ятаю, мене ще мама навчила таку гарну колядку. Така була: я маленька дівчинка, мене мама вивчила колядку співати, сусика витати. А ви, люди, чуйте, коляду рихтуйте, яблучка горішки для нашої тішки. Молодець, дуже гарно. А мій брат в цей час стояв за воротами, мені виносили коляду, потім я йшла за ворота, стояла. Ділились. Ні. І брати, щоб колядувати, ага. Він співав, він колядував так: я маленький хлопчик, сів собі на стовпчик, у дудочку граю, Ісусика витаю. А ви, люди, чуйте, коляду рихтуйте, яблучка горішки для нашої втішки. І дуже тоді нам виносили, я пам'ятаю, бабусі, і справді, і горішки, і яблучка, 10 копійок, 25. Але це були такі приємні, гарні спогади, що вони мене до сих пір гріють мені душу. І зараз такий якраз гарний настрій передсвятковий, що нашим готуванням я це все згадую. Я таке ще правило, щоб ми не смажили, чи це рибка, чи це котлета, чи що б не було, бажано... Саме таке краще. Чим можна менше разів перекидати? Треба таке глянути, що робиться з того боку так акуратно. Трошечки. Тобто один раз перекинув і чекати, це поки досмажиться до золотистого кольору, потім можна перекидати. Бо це стосується воно, всього, це так? Це всього, що приходиться смажити. Деруни, так. Наприклад, деруни, так? Все. Бо якщо багато разів перекидати, воно дуже насичується жиром. Ага. Ліді набирає багато. Я, до речі, цього не знав. Я постійно крутив. Ні, один раз і все. Навіть якщо картоплю смажити, так само раз покласти, і щоб картопля була десь на третину сковорідки, і тоді воно гарно підсмажиться. Якщо багато разів перевертати. Дякуємо за класний лайфхак. Я згадала свої історії, пов'язані з Різдвом, святвечором. Можливо, ти щось пам'ятаєш зі свого дитинства? Ой, Іванка, не знаю, ми ніколи не ходили колядувати, тому що соромилися з сестрою, але одного разу вирішили все ж таки піти до сусідки, яка жила поверхом вище. Подзвонили у двері, можна заколядувати? Можна. Стоїмо, починаємо сміятися, і більше коляди ми не ходили колядувати, тому що не могли, просто сміялися нестерпно, без зупину.
Сітка вийшла з грошима, нема нікого, всі повтікали. Ага, тобто ви ні заробляли, ні колядували, так? Так, Таня, привіт, згадай цю історію, це правда. Весело було в дитинстві. Анатолій, а ви колядували в дитинстві? Я тут живу в Коломиї, Хмельницького недалеко, ми так, наш такий район буде, ми ходили по тепер Мазепи, тоді так Тепетеку називалась вулиця та, і так само район Бекінсберг тоді називався. Напевно, зараз така є назва Бекінсберг. Це сюди вулиця Залізничний, Петриїв. Ну, такий район, коли так називався, Бекінсберг. Це що за пішохідним мостом знаходиться, через вокзал. От там був наш регіон, що ми ходили. Досить це було цікаво, досить таки так весело було. Гроші заробляли якісь тоді, чи ні? Це не було основа заробляння грошей. Це було просто приємне проведення часу. Ну так, звичайно, але... разом з тим якась копієчка і була, що потім ще, просто коли ті гроші вже тратили, ми перегадували ще раз, собі переварювали те ще, що з нами відбулося от протягом тих свят різдвяних. Так, звичайно, бо я пам'ятаю, що ми ж не заробляли там багато, але це були такі можливості, які батьки б не давали. Так. Ми там могли собі на 2-3 шоколадки більше купити, та, і себе побалувати. Тому це дуже гарні, приємні спогади. Скільки приблизно нам часу треба, щоб воно обжарити? Ось такий легенький, такий золотистий колір з'явився, і нам цього вже, можна сказати, що вистачає. І воно буде ще тушитися. Потім вже, коли кладемо рибку, кладемо туди, зараз ми зробимо ще маринад, і воно ще тоді потушується цей разом. А то скажіть, ми її трошечки не досмажуємо до кінця, так? Щоб вона не сильно переварилася? Так, трошки її не досмажуємо, бо тоді, коли вона протушується, щоб вона не розпалася. Хоч рибка така, що вона буквально трошки тільки побачила температуру, вона вже готова. Іванко, а що ти готуєш? От що ти любиш готувати так на швидку руч? Прийшла з концерту, приїхала з гастролей, бігом в супер. Супермаркет, що ти так от швиденько можеш зробити їсти? Чесно, я люблю вареники, пироги. У нас так кажуть, печеніжені, так? Пироги з сиром. Знімаємо рибку і йдемо готувати соус. Так. Готуємо овочі для нашої рибки. Спочатку ми нарізаємо цибульку. Цибульку ми нарізаємо більшими такими кусочками. Тут цю частинку завжди треба вирізати, бо якщо її не вирізати, воно виходить, не розпадаються окремо всі листочки. Нарізаємо такими більшими півкільцями. Не зовсім півкільцями, але такими трошки такими більшими кусочками. Ви знаєте, моя бабуся Сопова так смачно завжди готувала рибу в печі. Але я раніше не поцікавилася в неї саме рецептом. І зараз вже, і не знаю, які вона, в неї були секрети приготування. Але зараз от вдихаю запах цієї рибки, і мені згадалася якраз ця страва. З печі, мені здається, всі страви виходять дуже смачно. Ну, буде трошки інакше тепер, як з печі. Коли нарізаємо цибульку, ми до кінця не дорізаємо. Ага. Це лишаємо кусочок для того, щоб вона зручніше трималася. Так, щоб її легше нарізати. Це для господинь, до речі, має бути таким важливим моментом. Частинку вкрай дорізаємо вже інакшим шляхом. Так, бо дійсно вона ще розходиться і потім зловить цю цибулю. Так, це натирати. Зручно сюди цю мисочку натирати. І чому гарно натирати? Бо якщо натерти на буряковій тирці, дуже розповсюджене таке явище, вона не трошки не той вигляд, на неї вона розпадається така, ну, більш така однорідна стає. А тут вона вже, в неї фактура виходить, видно, довше. Що там все-таки так, вона довша, гарніше виглядає в тому соусі потім. Я бачу, що тут в разі чого... виходить, дуже гарно у вас виходить. Я не знаю, я думаю, можливо, Віктор, у вас так по секрету і за курси якісь проходив тут в ліцеї. Готувались ми довго з шеф-кухарями, майстрами виробничого навчання. Насправді ні. Ні? Існує така думка, що кухарі, коли розказують якийсь рецепт приготування, завжди щось чуть-чуть не договорюють. Чуть-чуть ніби так не вийшло. Нас ні, ми все по-чесному розказуємо. От, абсолютно все по-чесному розкажемо, як ми готуємо, як воно виходить. Так. Бо завжди, так. Ви знаєте, як кажуть кухарі, кажуть, ну, але щось, яка там ізюминка, такі, ну, щепоточка гарного настрою має бути обов'язково для приготування їжі. Так, підходимо сюди до сковорідочки. Потім о, це. Я вже плачу. Ще дивіться, такий невеличкий катерниця. Дозвольте дошку. Так, будь ласка. Ще у нас у дошці отут є ці дірочки. Для чого вони? В більшості є такі великі дірочки. І коли сипається, щоб десь не попало, то сипається через цю дірку. Те, що ми тут нарізали, через цей отвір висипається на сковорідку. Ого.
Ого, тепер буду знати. Я ніколи навіть на таке не звертала уваги. Я навпаки, я завжди робила отак і тримала. Так, а якщо велика тут, то воно бо є великі такі. Це якась для того, що туди можна, через таку маленьку туди просто сипається, щоб ні десь не губилося ще колись. Скільки секретів я вже знаю за сьогодні. Ось так вчиться. Дивіться нашу програму і дізнайтесь дуже багато чого цікавого. Думаю, я, до речі, дуже люблю цибулю. А я хотів сказати, що я не люблю силіконові ці, я люблю дерев'яні. Не треба часто мішати. Небагато не мішай, бо це ж секрет, про який ми говорили. Це секрет, це вже ми знаємо. Мінімально треба перемішувати. Так, от воно зараз чуть-чуть таке підсходиться. А які ваші улюблені страви, які ви готуєте? То, що я не люблю, я то не готую. Все, що готую, все мені подобається. Все дуже смачне, все дуже добре. Так. Та мені би теж подобалося. Все, що смачне, в мене б не було улюблених страв, були б всі улюблені. Так. Віктора, твоя любима страва. От недавно робив жульєн з грибами і з курочкою, з сиром зверху, і запікаємо у булці. Обов'язково покажемо вам колись цей рецепт. Можливо, знімемо навіть на майбутнє. Віктора, звідки ти родом? Родом я з Тернопільщини. Ти які колядки знаєш? Добрий вечір, Тод, Нова радість стала. Самі такі популярні, як і всюди, так? У нас особливо. Але співати взагалі не вмію і не проси. Але в тебе такий гарний голос, такий гарний тембр. Іванка, це лише голос. У мене дуже багато. Мені здається, що в мене всі улюблені колядки. А чому ми не чуємо сьогодні колядок від Іванки Червінської? Та я заколядувала. Я маленька дівчинка, мене мама вивчила. Давай ще. Я тобі скажу, що я чому дуже люблю саме Різдво і цей період, цілий січень. І мені здається, що я свій голос загартувала якраз колядками. Бо у нас як, починаючи з 6-го, та дітьми ми ходили колядувати, потім вже підросла 7, 8, 9 січня, 3 дні ми цілий вечір ходили колядувати вже дорослі трошечки дівчата, та в старших класах. І коли це був мороз, і коли нам потрібно було в кожній хаті, біля кожної хати колядувати, на третій день вже зв'язки не змикаються. Тим паче, коли ти хочеш, стараєшся, просиш там з дівчатами, хочеш заколядувати в двоголосі. Так, додали трошки перцю чорного, додали пару перчинок духмяного, лаврушку, і тепер вже, бачите, вона поміняла свій колір, і вже можемо сюди додавати моркву. Але ви не солили? Ні, ми це не солимо поки що. Поки що не солимо. Мені здається, якщо посолити страву, вона зразу м'якіша стає, пускає воду, так? Так, так. Є такий варіант, що вона може, хоча якщо ми смажимо м'ясо, якщо її відразу посолити, воно і смак пройде всередину м'яса, а зверху зробиться шкірочка. Тут двояке питання. На нашому випадку краще потім посолити. Тобто є відмінності залежно від того, що ми готуємо. Так, який продукт готуємо, що якщо м'ясо, то краще посолити перед, так? В певних випадках. Бачите? Я вже майже не плачу. Я дуже люблю цибулю всюди. В жодних стравах для мене цибулі забагато не буває. Знаю дуже класну одну страву, цибуляники називається. Так? Ой, не чула, що це таке. Скуштуй, обов'язково приготуємо. Давай. У мене цей рецепт на моєму YouTube-каналі, якщо маєш нагоду, знайди. Добре. Головне, щоб я після цих програм вже не поправилася. Скільки часу нам треба протушити оце з морквою? Морква – це такий овоч, який можна їсти сирим. Тому тут так. Тому що це така річ, що можна, хтось може хоче твердіше, хтось м'якіше. Допустимо, якщо я, то я люблю, щоб було все твердіше таке. Чуть-чуть відчувалося. От таке воно подобається. Може, коли розлізуся, якщо картопля, то вона не дуже смачна. А такі речі, як от капуста, цибуля, морква, воно може бути таке навіть трошки твердіше. І вона в собі зберігає більше поживних речовин. Тобі не принципово, так? Ні, я все до золотистого досмажу і так конкретно, щоб було просмажено. Майже до готовності. А от хто не любить цибулі, от що робити? Треба полюбити. У нас ми готуємо, що якби загальні універсальні страви для тих, що вживають все. Це культура і субкультура. Ми готуємо загальну страву. А коли хтось приходить в ресторан, допустимо, там на роботу до наших випускників, вони знають, і якщо хтось щось не вживає, попросить, наперед скаже, що я хотів, щоб приготували там чи без цибулі, чи без якогось іншого інгредієнта, який входить.
Отаке. Бо в цілому ми готуємо загальну страву на загальний розсуд. Хоча я вам скажу, що якраз ці страви на святвечір. Так, особисто я не вживаю м'яса вже біля 6 років. Але сьогоднішнє приготування страв якраз все мені підходить, я зможу це спробувати. А от чому, що тебе надихнуло на те, щоб відмовитися від м'яса? Після якого випадку це сталося? Це довга історія, але, мабуть, щоб коротше було. Це я просто дуже люблю тварин, і я не можу їх їсти. Це твій вибір. Так. Так, тепер ми сюди додаємо томатну пасту. Томатну пасту сюди додали перед тим, як її вже повністю все перемішати з цим всім. Хватить, так буде добре. І так би чуть-чуть підсмажити. Взагалі, такі, ну, на мій смак, ідеальний варіант, коли окремо посмажити томатну пасту на сковорідці, і вона стає такого кучерявенька така стає. Ага, коли я так от протягуєте, бачите, вона тут така чуть-чуть така. А тоді, коли протягнеш, вона як розпадається, так якби розсипалася. От тоді так, вона так, взагалі так, набуває досі. Так, дійсно. Хоча на смак не знаю, але на вигляд. Так, дійсно так. А до речі, ще скажіть, от мені цікаво, як часто є, що господиня готує, бо швидко треба приготувати, і кидає все. І цибулю, і моркву, і пасту зараз. Від цього смак буде змінюватися? Якщо так все закинути відразу, то потім все-таки сіль, перець, лавровий лист, ще якісь спеції, різні трави, щось таке можна підігнати, що смак буде дуже добрий. Ага. А багато хто ще доцукровує, щоб кислості не було у томат? Цукор так само, отут так само цукор. Зараз ми сюди будемо ще лимончик витискати, будемо пробувати цукор, сіль. Цукор не дається для цукристості. Цукор відкриває смаки і всі інші. Допомагає солі відкритися. Той букет смаків, який там є, він розкривається більше з допомогою цукру чомусь так. Ну, чому так з точки зору хімії? Не знаю, ми готуємо. Посолили. Перець у нас там вже є. І додаємо ще сюди лимонного соку. Так буквально трошки це потиснули. І на даний час поки що все. Анатолій, а скажіть, а якщо нема лимону, чи лимонна кислота може підійти? Ні, лимонна кислота то трошки не то. Так. Краще все-таки оцет. Може бути бальзамічний оцет, яблучний оцет. Правильний яблучний оцет. Який, якщо на оцеті написано, що він отриманий шляхом природнього брудіння, це добрий оцет. Решта можуть бути, що він просто хімічний. Шкідливий. Шкідливий, так. В нас сьогодні все корисне. Так, сьогодні все корисне, все справжнє. І доливаємо. Доливаємо сюди чуть-чуть так водички. Засмажку водички, ну, склянки. Ну, тут дивимося на консистенцію. Ми в даному випадку готуємо, як сказати, на око. Рецепт, я вам покажу рецепт, розписано скільки чого. Чому зручно готувати по рецепту? Тому що на слідуючий раз, ну, таке саме смачне буде. А так приготував, от, получилось на око, як казали, як господарки роблять. Другий раз таке може не вийти. Це буде скільки чого додало. Так. Ну і тепер будемо пробувати формувати вже готову страву. Наші напівфабрикати вже в даний час готові і готуємо тепер, формуємо готову страву. Будь ласка, сюди шар маринаду. Це викладаємо половину, так? Так, половину маринаду, так. Друзі, зрівняли його тут і тоді зверху шар рибки. Шар рибки. Ланкати рибку. Та, ні, давай. У тебе так гарно виходить. Можна її отак. Так, можна, це не поб'ється нічого. І тепер накриваємо це все рештою овочів. Який тут запах. Справді дуже смачно пахне, як один. Сюди ще необхідно додати трошки водички і накриваємо. І ставимо. Тушкуємо. Протушитися треба хвилин так 15. Протушкувалося. І страва готова. І ось результат нашої з вами праці. Подивіться, друзі. У мене вже слюнки потекли. Це програма «Ресторація Іванка Червінська», Скиба Анатолій Михайлович, майстер виробничого навчання Коломийського професійного ліцею сфери послуг. Ми вам щиро дякуємо і знаємо, що це ще одна водивна страва попереду з риби, а яка дізнаємося від вашої колеги. На даний час я пропоную представити ще одну страву з риби. Це оселедчик, мою колегу Наталію Іванівну.
Друзі, ми продовжуємо програму «Ресторація». Сьогодні готує для вас 12 страв на святий вечір. І наступна страва буде допомагати нам готувати пані Наталія. Вітаємо вас. Вітаю вас. Сьогодні ми будемо готувати таку холодну закуску, оселедець та смажені картоплі з маринованою цибулею. Ви, будь ласка, цибульку ріжте півкольцями і зараз ми її будемо маринувати. Правильно. Нехай чоловіки ріжуть цибулю, щоб ми не плакали. А перед тим нам треба буде відварити картоплю, щоб в нас була відварена картопля. Після того ми можемо її в мундирах, може бути в лупині, а можна буде її очистити. Ви знаєте, також треба... я вам розкажу таку історію, яка була зі мною, коли я тільки почала вчитися у Львові. Я жила у друзів сім'ї, і одного разу я приїжджаю з пар, і мені тітя Надя каже: «Іванка, ти голодна?» Я кажу: «Та ні». Вона каже: «Ну дивись, якщо зголоднієш, то на кухні є бульба в мундирах». І я так думаю, так звучить гарно, бульба в мундирах. І каже: «Ви знаєте, та я трошки вже її зголодніла, буду». Вона каже: «Ну бери там каструлю на плиті». Я відкриваю, а там мандибурка в лупині. Це в мене бабуся завжди казала, в мундирах. Тепер я вже завжди, коли там картопля, бульба в мундирах, я зразу згадую, що це ж наша мандибурка в лупині. Так, тоді мінімально нам потрібно що для страви? Картопля, оселедець, маринована цибуля. І петрушечка для прикраси. Так, для краси. До цибульки ми додаємо оцету. Так, оцет, сіль. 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 Цукор. Цукор. Ложки достатньо. Так, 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 так. І тепла водичка, щоб іменно була не холодна, а іменно повинна бути тепла вода. Це щоб цибулька стала м'якша. Але ми її робимо заздалегідь, десь за 2 години, за 2-3 години до, ну, як ми одіваємо. Щоб маринад так, щоб вона не стояла. І сюди ще до цієї цибульки додасться гвоздичка і духмяний перець. Картоплю треба нарізати десь по сантиметру, щоб вона була десь така загруба по сантиметру. Можна нарізати в мундирах, а можна нарізати без. Якщо в мундирах, вона просто краще буде триматися, ну і буде вигляд такий трошки. Ну, ми зробимо і так, щоб просто бачили, як воно виглядає. Дивіться, яка ми продуктивна команда. Всі швиденько працюють. Головне, щоб трошечки більшими кусочками. Більшими, так, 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 десь по сантиметри 2-3, от таким, так. Бачиш? І нам треба зараз картоплю буде підсмажити з двох боків до золотистого кольору. Ви ще мене поправте, от, Віктор, отак. Так, отак. Нехай перша так. Може бути ось така десь? Трошечки, отак. Отак. От таким, отак. Щоб було відчутно смак картоплі якийсь. Яка ми гарна команда ж. Так, швидко працюємо. Так. Ану, гляньте. Так, так, добре. Все добре. Це Наталочка, ви мені розкажіть, отак як ми це готуємо страву так, до святвечора, можливо, у вас є якісь спогади якраз пов'язані з цим днем? Ми завжди приїжджали до бабусі в село з батьками і завжди допомагали. Але пам'ятаю таке, раніше як було, батьки були на роботі, бабуся переважно все готувала сама. І чогось я собі запам'ятала, ота куття, отой смак, оселедець завжди був так само. Гриби, підпалка така з грибів була. Підпалка, так, так, підпалка, це саме. І от я навіть тепер люблю не так вареники люблю з капустою сквашеною, а іменно на святий вечір це саме смачна страва, яка може бути. І ніколи вона... І моя. І вона ніколи не виходить в інший день смачніше, як і на святий вечір. Я, до речі, це теж вже не кожен рік згадую, що справді саме в цей день, ну, ці страви мають особливий смачніше, смак. Так. Не забагато олії? Ні. Треба її обжарити з двох сторін до золотистого кольору. Я так це роблю. Не знаю, лайфхак. Моя мама завжди на святвечір готує просто окремо є оселедець і окремо варена картопля, порізана.
І залита зажаркою, та, як мама каже. Це теж олійка з цибулею. І мені здається, що це просто поєднання двох страв в одну. Тепер ми обсмажили нашу картоплю до золотистого кольору. І зверху на неї викладаємо оселедець. І декоруємо, вже прикрашаємо маринованою цибулькою. Це вже ваша фантазія, як ми задекоруємо. Ти художник, ти так бачиш. Так. Ось так, друзі. Дякуємо вам за класний рецепт. Я ніколи не думав, що можна з таких простих інгредієнтів ресторанну страву зготувати на святий вечір. Ось така страва у нас вийшла на святий вечір. Досить проста, але смачна. І швидка. І швидка. І швидка. Дякуємо, пані Наталія, за те, що поділилися такими гарними рецептами. Я думаю, що ця страва, в принципі, буде доречна на любе святкування, особливо тих, хто любить оселедець. Я люблю. Отже, ми будемо, друзі, прощатися з вами. Дякуємо, що залишаєтеся з нами на телеканалі НТК. Побачимось. До побачення.